Так, малятка, ну зізнавайтеся, чи порушуєте ви авторське право? Я недавно бачила пост на фейсбучному маркетплейсі, де картини продають, і авторка пише, що там картина, там розмір такий, та дата така-то, вона мальована з фотки з інтернету. І тут, про всяк випадок, для всіх, хто не знає, мені хочеться сказати, що у нас є референси, а є жорстке порушення авторського права. Значить, що може бути вашим референсом 100%? Це фотографії, яким більше 60 років на сьогоднішній день. Вони не підпадають під авторське право. Також ви можете з референсів зібрати якийсь, знаєте, колаж для себе. Тобто ви перемальовуєте не з однієї фотографії, а ви щось там зліпили, звідти взяли голову, звідти взяли руки, звідти взяли одяг. Щось понабирали, знаєте, з різних джерел. І собі намалювали з цього щось одне. Це використання референсів, це цілком законно. Але просто вкрасти і зізнатися, це так не працює. Бо є закони, і людина, яка є автором фото з інтернету, там, в принципі, вона буде права, якщо подасть на вас в суд, що ви не тільки перемалювали, а ви ще використали, наприклад, в комерційних цілях. Тобто ви перемалювали, ще й продали. Це жесть, так не можна.